Генпрокуратура Украины не имеет права расследовать офшоры Петра Порошенко. Исполняющий обязанности генпрокурора Юрий Севрук заявил, в компетенцию прокуратуры не входит расследование возможных фактов преступлений президента. Говорил он и о роли генпрокуратуры в борьбе с офшорами. По Конституції є особливий порядок перевірки дій президента, який до прокуратури не відноситься. Тому давайте все-таки дотримуватись закону. У нас високопосадова корупція зараз відноситься до компетенції іншого органу. Ми знаємо, якого це Національне антикорупційне бюро, яке повинно перевіряти будь-які дії по тим статтям, які відносяться до її компетенції. Якщо у нас при перевірці інформації по офшорах будуть виявлені інші склади злочину, то ми теж будемо дивитися, які категорії в них це відносяться до компетенції поліції або СБУ. Можливо, прокуратура.